Хотів би розповісти ось історію, яку дізнався буквально нещодавно. Виявляється, що ще наприкінці минулого сезону Шахтарю пропонували одного дуже сильного плеймейкера з Парагваю, навіть виписав, як його звати. Алехандро Ромеро Гамарра, це футболіст збірної Парагваю, або просто Каку. Тобто не Кака, а Каку. Так його звали, пропонували Шахтарю, і це дуже хороший насправді футболіст. Трошечки навіть шкода, оскільки це атакувальний півзахисник, його пропонували донецькому Шахтарю ще Ігоря Йовічевича. Але, наскільки я розумію, от сам гравець, він дуже хотів перейти в Шахтар, тому що він хотів грати у Лізі Чемпіонів, він уже хлопець немолодий, йому вже достатній вік, йому вже там скоро буде 30 років, і він в своїй кар'єрі ніколи не грав в Європі. Він грав всюди, він грав в Саудівській Аравії, він грав в МЛС, але ніколи не грав у європейській саме Лізі Чемпіонів. І ще раз, він дуже хотів перейти в Шахтар, і Йовічевичу він теж подобався.